побачимо. Лиса, да, за что там? Да, це те, що я ще не поперекладала на нашу мову, на українську я не поперекладала. Ось, кінець ряду. Ось ми прямуємо до фінішної прямої сьогодні. Це ще не пішла поки. Буває таке, що замріюся і на оцих петлях підйому просто йду як в арку. В інших виробах, не в цьому. Тож треба пильнувати. Ось ми дійшли до цієї першої рамки. Вона ж остання. І сюди прив'язуємо два стовпчики з одним накидом. Прив'язали і з'єднуємо з'єднуваною петлею із останнім стовпчиком. Із останньою петлею підйому у першому стовпчику з'єднали. Ось такого. Значить, зараз продемонструю, як це виглядає, який має наразі візерунок. Ось тут три стовпчики, одна повітряна петля, тобто все, як і тут. Потім один стовпчик, три повітряні петлі, потім такі трикутнички, два стовпчики з одним накидом із одної вершини і між ними одна повітряна петля, і між цими трикутничками також повітряна петля. І далі йде знову, повторюємо ось цей візерунок. Три стовпчики з одним накидом і одна петля посередині. Тобто ось цей, як це сказати, сегмент візерунку, він створює подовжений трикутник. Тут все мало виглядати як трикутничок, да? З одної вершини трикутнички, а вони щось виглядають як квадратики, ну, не знаю. Може при носінні щось зміниться, може ні. На сьогодні це все, друзі. Всім дякую за увагу. Дякую за вашу підтримку, хто зараз дивиться, хто пізніше передивиться. Всім мирного неба та Божих благословінь. Всім па-па!